Слава Україні! Дорогі наші захисники і захисниці, і тільки так ми можемо звертатись до усіх вас, я впевнений в цьому, до усіх тих, хто працює в нашій енергетиці, до усіх, хто відновлює постачання енергії українцям після ударів російських терористів. Захисники і захисниці нашого життя, наших людей, нашої держави, нашого суспільства, нашої економіки і в цілому впевнений нашого майбутнього. Для мене честь бачити сьогодні вас тут, у Маріїнському палаці, і відзначати державні нагороди з нагоди Дня енергетика. Я вітаю всіх вас і усіх українських енергетиків з вашим професійним святом. Коли Україна переможе, я хочу, щоб всі наші люди знали, що українські енергетики серед тих, хто забезпечив перемогу і забезпечує постійно своєю увагою, своєю сумлінністю, і буквально забезпечує майбутню перемогу своїми руками. Я хочу, щоб в нашій державі завжди пам'ятали, завжди шанували тих, хто загинув в цій війні, воюючи і працюючи заради блага кожного і кожної в Україні. Я прошу вас вшанувати зараз хвилиною мовчання пам'ять усіх тих працівників енергетичної галузі, які, на жаль, забрані цією страшною війною. Прошу. Дякую. Пані та панове, наступний рік багато в чому буде вирішальний в житті нашої держави. А те, як він пройде, які результати ми здобудемо, багато в чому дійсно залежить від того, як ми з вами пройдемо цю зиму, як ми її проживемо. Безпосередньо це стосується нашої енергетики. Я хочу подякувати вам всім, подякувати вашим колегам, які працюють заради забезпечення роботи енергетичної системи нашої держави. Я дякую всім тим, хто попри все повертає стабільність, попри всі ці дрони, попри всі ці удари, ракетні, тощо повертає стабільність нашій українській енергетиці. Дякую всім вам, дякую майстерам, дякую інженерам, дякую машиністам, диспетчерам, дякую вантажникам, дякую водіям, слюсарям, ремонтним бригадам, керівництву енергетичних об'єктів та підприємств і обов'язково усім тим, хто навчає наших фахівців в вашій енергетичній галузі. Ну і, звичайно, я хочу привітати вас всіх, привітати хочу ваші сім'ї, ваших діточок з усіма святами, з Різдвом, з прийдешніми святами, з Новим роком. І бажаю вам тільки одного – бажаю перемоги. Будьте здорові. Слава Україні!